Доброго дня. Добрий день, голова Баштанської військової районної адміністрації Владислав Дмитрів. Добрий день. Сюди в 17:20 була прильот балістичної ракети. Так, що в приміщенні нікого не було, і просто пощастило, що пощастило, що нікого не було. Достатньо оперативно возобновили всі моменти, починаючи від хірургічних, родильного дому, хоспіс встановили, гемодіаліз встановили, все це було достатньо швидко зроблено. І те, що говорив Віталій Олександрович, лікарня не приймала лише одну добу. Це в них була адміністрація, тут був в них призначений ними голова Барабашов, голова адміністрації. Він сам Миколаївський. Він сам Миколаївський, колишній журналіст, і в нього такий позивний був теж. Кажуть, новий вокзал був тут, так? Був новий, гарний вокзал, ну але орки спалили, не знаю, що їм треба було, від, що тут їх не влаштовувало, ну але... Тиждень ми вже возимо по старостинським округам. ДСНСники пройшли, перепровірили, мости десь там поналагоджили, поробили. Ми їх не пиляємо. Ми не пиляємо. Роздаємо по наразі роздаємо по кубу, так, щоб максимально охопити людей. Ну давай, давай, точечки. А ну. Ну, блин, ничего, да, красавец.